те, що цієї трагедії можна було уникнути. Суботу, приблизно о 15-й годині там було ДТП, викликали поліцію, приїжджали. В 00:30, приблизно в 01:31 годину ночі, це вже була неділя, хлопець заїхав теж у відкритий люк і йому пошкодило колесо. Він викликав поліцію, поліція оформила акт облику дорожнього покриття і повідомили двічі на гарячу лінію міста. Тобто, якби відреагували, то ця дитина була жива. Ви можете пояснити, чому не було реакції, чому люк залишався відкритий і не прикріплений? Ну, люк знаходився на своєму місці, він не був прикріплений, тому що це мали зі слів водоканалу робити сьогодні. Тому вони і огородили дану територію. Такий випадок буває один раз на, не знаю, на 100 мільйонів. Я не є слідчим. Відкритий люк. Це було повідомлено про відкритий люк. Посеред дороги. Ви бачили, коли він просто відкритий. Чому не було реакції? Ну, це ж ваша речовина, це ваша слова. Ні, так все, що є в місті, це є, відноситься до судового. Все, що є в місті. Певне, коли поступає повідомлення на гарячу лінію, так, що є певні проблеми в місті. От скільки часу дається комунальникам на реакцію? Ну та година, дві, я думаю, навіщо більше? Тобто це мають оперативно година... виїжджати і наводити лад? 15-та година, перше повідомлення 00:30, друге повідомлення субота, неділя, здається, трагедія. Чому весь цей час жоден комунальник не реагував? Ні, вони виїхали, вони встановили цей люк на місце, вони огородили територію. Просто хтось з машин зніс це огородження. Сьогодні ми маємо інше обгородження, таке, яке би мало бути. Чому не було зроблено таке обгородження відразу? Зараз слідча комісія це вивчає.